Туреччина з 1 липня суттєво послаблює карантинні обмеження, зокрема скасують комендантську годину та відновлять звичайний режим роботи державних установ міського та міжміського транспорту. Також дозволять музичні концерти, а ось у Росії епідемія прогресує. Епідемія не покидає Росію. Щодня там реєструють по 17 тисяч нових випадків захворювання. І щоразу половина з них у Москві. Попри те, що Росія однією з перших почала масову вакцинацію препаратами власного виробництва. Тим часом у Москві влаштували своєрідний бал під час чуми. 400 медиків танцювали з кадетами. Захід доброчинний. Гроші медики передадуть колегам, які постраждали від епідемії коронавірусу. Танцювали на балу без масок і не дотримуючись дистанції. Організатори кажуть, запросили лише тих, хто має сертифікат про вакцинацію і негативний тест. Втім, росіяни дедалі скептичніше ставляться і до щеплення проти коронавірусу, і до маскового режиму. По поводу ревакцинації я прививку робити не буду. І моя сім'я теж. Нужно сначала всем сдать на антитела, а потом уже говорить о какой-то вакцине. Вот вчера мы сдали, у нас оказалось, что есть антитела и в достаточно большом количестве. Поэтому смысл делать прививки и носить маски я не вижу. Тим часом Туреччина з 1 липня суттєво послаблює карантинні обмеження. Зокрема, скасують комендантську годину та відновлять звичайний режим роботи державних установ міського та міжміського транспорту. Також дозволять музичні концерти, але поки в обмеженому режимі. Повернутися до норми дали змогу масова вакцинація та локдаун, завдяки яким кількість інфікувань істотно знизилася. Напередодні в країні зафіксували майже 5300 нових заражень. Одужали 5 тисяч. Летальних випадків – 51. Нагадаємо, населення Туреччини – понад 82 мільйони. Ми повністю знімаємо локдаун, починаючи з 1 липня. Будуть скасовані обмеження щодо музики в закладах після 12-ї ночі. Заборони на неї більше не буде, але це нікому не дає право турбувати інших посеред ночі. Насолоджуються музикою і французи. Напередодні у Парижі відбувся музичний фестиваль «Просто неба». І це після 15 місяців перерви у подібних заходах. Свято, яке так і називається – музичний фестиваль – у французькій столиці проводять щороку у день літнього сонцестояння. Безперервно протягом доби діджеї та виконавці живої музики тішать шанувальників виступами. Цього разу учасники з особливим задоволенням насолоджувалися дійством після скасування минулого тижня нічної комендантської години та обов'язкового маскового режиму. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».